9-річна Оля Лісовик хворіє цукровим діабетом 4 роки. Батьки, дізнавшись про хворобу, були вражені. Їхня маленька дочка – єдина в районі дитина, хвора на цукровий діабет. Вона почала дуже багато води пити, їсти, мочитися вночі. З того часу і дотепер дівчинка двічі на день отримує ін'єкційний інсулін. Її навчили робити уколи самостійно та дотримуватися суворої дієти. Цей режим Оля ніколи не порушує, бо добре знає про наслідки. Саме їй перші і вручили помпу представники фонду «Серце до серця». Хочеться все, але я вже привикла. Тут може дуже великий сахар піднятися. І що ти зможеш тепер їсти? І все, що захочу. Все-все? Тільки все потрошки. Помпа – сучасний медичний привод для хворих на цукровий діабет, яка дає людям із такою недугою шанс почуватися щасливими. Це є такий пейджер, який дитина постійно носить при собі. Є програмування цієї помпи на подачу інсуліну. Сюди вкладається картридж з інсуліном. Прилад, без сумніву, винахід прогресивний, тільки коштує дорого – 24 тисячі гривень. З огляду на зібрані в нашій області, кошти купили приладів всього 5, за дешевшими цінами, ніж у торговельній мережі. Решту мають намір подарувати людям. Останні помпи, 4, які є, отримують діти по жребірівці. Голова наглядової ради Єжи Конік говорить про акції не тільки в розрізі медичної допомоги. Він вважає, залучення волонтерів, особливо дітей, найкращий спосіб навчити їх співчувати біді інших і усвідомити. Є речі, які не вимірюються грошовими одиницями. У Польщі, де зародився фонд, добровольці збирали до 13 мільйонів євро. В Україні доброчинність не набула статусу. Нехай ліва рука не знає, коли права робить добро. Наші співвітчизники ставляться до подібних акцій підозріло, а за волонтерство зазвичай вимагають компенсацію. Так не може бути, говорять однодумці на прес-конференції. Це не скільки потрібно для хворих дітей, скільки потрібно для здорових. Звичайно, сьогодні 5 помп нам не вирішують ті проблеми, які стоять в ендокринології, в охороні дитинства. Але це, звичайно, велика допомога. Допомога тим, хто чекає цього. Коли розділити зібрану в нашій області суму на душу населення, то вона становить 5 копійок на кожного жителя. Купюри великих номіналів у скриньки наші земляки кидали неохоче, але ділилися чим не шкода. Сама розповсюджена купюра – це 2 гривні. Це 2 гривні, яку людині не жалко вкинути. Світлана Поробок, Володимир Паламар для інформаційного випуску.